Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Зі столиці нашої будемо починати. Я гадаю, що мешканці Києва вже помітили збільшення кількості блокпостів на дорогах свого міста. Ну і, власне, з'явилася інформація від Київської міської військової адміністрації, яка пояснює детальніше, чому ж збільшилася кількість ось таких пунктів для перевірки. В умовах війни захист і безпека Києва та його мешканців – це надважлива задача, розповідають тамтешні управлінці, і її вирішення потребує постійного підвищення рівня навичок, взаємодії та боєздатності усіх структур, які забезпечують оборону столиці. Тому групування сил і засобів оборони Києва у взаємодії з тамтешньою міською військовою адміністрацією, патрульною і національною поліцією та іншими структурними підрозділами будуть проводити навчання у різних районах столиці з 25 по 28 грудня. Ці навчання передбачають розгортання тимчасових блокпостів, встановлення обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень. За умовами відбувається відпрацювання перевірки транспорту, документів, елементів захисту блокпостів, певні демонстраційні, пошукові та контрдиверсійні заходи. Навчання має одне важливе завдання – удосконалення системи управління, організації, ефективної взаємодії для забезпечення громадської безпеки у випадку загострення ситуації та певні заходи щодо захисту цивільного населення. У тамтешній адміністрації говорять, що війна не закінчилася, загрози для столиці і її мешканців досі існують. І якщо Київ з кожним місяцем стає все безпечнішим, це заслуга усіх структур, сил і відомств, які щоденно працюють для захисту нашої країни. Такі тренування будуть проводити системно, а за результатами штатного аналізу після тренувань виявляти недоліки, виправляти помилки і ще краще готуватися до виконання важливого завдання потенційного, я наголошую, потенційного захисту Києва та його мешканців від тих загроз, що можуть виникнути. Ну, а далі ми з вами переходимо на арену політичну нашого ворога і поговоримо про фейки від росіян. На фоні втрати 5 винищувачів за останній час, які, звісно ж, трапилися завдяки нашим силам оборони, окупанти відчайдушно намагаються відвернути увагу свого населення від цих, скажімо так, негараздів. Тож вони продовжують позоритися в інтернеті і писати неправду. Звучить просто, але цікаво водночас. Давайте глянемо, що там. Отож, російські пабліки почали просувати інформацію про те, що начебто в Україну вже прибули винищувачі F-16. Побільше, начебто, їх вже унічтожили. Яка країна такої побіди? Формально росіяни звітують, що знищили те, чого немає, адже за офіційною інформацією цих літаків у наших бійців ще немає. Принаймні, такі дані напередодні в ефірі 24 каналу озвучив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ігнат заявив, що насправді такі повідомлення від російських загарбників є втішними. Як він зазначив, у зведеннях Міноборони Кремля щодня по 5 українських літаків знищуються. Про F-16 це вже взагалі меми ходять, що вони навіть вже і їх знайшли в Україні. Я щодня отримую такі запитання від колег. Ну то все ж таки, оф-рекорд, скажіть, є вони в Україні? Люди хочуть вірити, що вони в Україні. Ворог повірив. І ворог їх знищує. Отож, пропагандисти кажуть, точно в цель. Так, мабуть, прилетіло точно у вигадану ціль, і на фоні цього вони створили вигадану новину. Тож, давайте на цьому фоні підсумуємо, якою зараз є ситуація із F-16 для України. Перша партія американських винищувачів F-16 може прибути до України ще до кінця 2023 року, принаймні так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Раніше вони посилалися на розмову, що відбулася 22 грудня поміж прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рюте і з президентом України Володимиром Зеленським. Тоді нідерландський управлінець заявив про підготовку перших 18 таких винищувачів для доставки в Україну, хоча Рютте не підтвердив терміни поставки. Нещодавно у стратегічному документі Міністерства оборони Естонії виявили, що Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія вже зобов'язалися пожертвувати F-16 Україні до кінця 23-го року, йдеться у звіті. Я ж нагадаю, що до авіаційної коаліції станом на зараз увійшли Данія, Нідерланди, Норвегія, можливо, і Бельгія, яка долучилася поки до навчання наших пілотів. За словами Володимира Зеленського, Україні передадуть понад 60 літаків, але це число може
коливатися. Французи також заявили, що їхня країна на початку 24-го року долучиться до підготовки українських льотчиків на західних винищувачах. Йдеться про початкову підготовку, яку потім продовжать європейські партнери. Хоч вони і не уточнюють, однак, ймовірно, йдеться про навчання на винищувачах F-16, які в Європі організовує коаліція на чолі з Данією і Нідерландами. Уже відомо і офіційно повідомлено, що українські льотчики почали навчання на F-16 у Сполучених Штатах, де перейшли до льотної підготовки. Такі ж тренінги відбуваються і в Данії. У Румунії за сприяння Нідерландів відкрили навчальний центр, який, зокрема, приймає наших льотчиків. Ще у листопаді на військово-повітряній базі у Румунії відкрився європейський навчальний центр F-16, де проходитимуть навчання й українські пілоти. Центр є міжнародним хабом підготовки льотчиків F-16 і сприятиме підвищенню взаємозв'язаності між союзниками. У ньому навчають румунських пілотів, а також пілотів із союзних і партнерських держав. Очікують, що підготовка українських пілотів у навчальному центрі триватиме приблизно півроку, але ми не знаємо, коли саме її почали, що очевидно. Бо чим менше інформації у ворога, тим, звісно, краще. Втім, нині вранці з'явилася хороша новина. Перші шестеро українських пілотів вже пройшли базову підготовку у Королівських силах Великої Британії і зараз навчаються керуванню винищувачами F-16 у Данії. Про це йдеться у звіті британського уряду.